Ми розпочали в минулому році розбудову державного кордону «Європейський вал», який повинен дати можливість Україні захистити свою територію. В першу чергу від диверсійних груп, від російських терористів, від російських бандитів, від незаконного перетину державного кордону, від торгівлі людьми, від незаконної міграції, від торгівлі зброєю, від торгівлі наркотиками. І, звичайно, це повинен бути перший кордон, який дає можливість не дати російським військовим перетнути кордон. Перший проєкт передбачав загальну суму фінансування майже 1 мільярд доларів США. Після того, коли ми провели консультації з американцями, ізраїльтянами і європейцями, ми цей проєкт здешевили в 5 разів. І тепер цей проєкт – це стала фактично електронна система контролю над державним кордоном. Вона передбачає в першу чергу можливість ідентифікації порушників всіма засобами і методами. 4 можливості електронної ідентифікації, як на землі, так і з повітря, в тому числі з задіянням безпілотних апаратів. Вся ця система зводиться на один єдиний пульт, де оператор приймає рішення з огляду на те, хто перетнув кордон, які сили, чи це жива сила, чи це техніка, чи це незаконні мігранти. І після цього він дає вказівку або затримати, або дає вказівку на знищення тих, які посягають на територіальну цілісність і безпеку української держави. Ми зараз вже дуже багато зробили в частині проєктної документації, створено відповідне державне підприємство, і те, що ви зараз бачите, таким чином буде виглядати кордон. Сітка буде тільки там, де є безпосередньо пункт пропуску. А по всій іншій ділянці державного кордону, там будуть інженерні споруди і електронні засоби моніторингу для того, щоб весь кордон був під захистом, в тому числі і бойові модулі. Ви бачили бойові модулі, як мобільні бойові модулі, так і стаціонарні бойові модулі, мета яких – ураження тих цілей, які представляють небезпеку для української держави. Ще раз хочу сказати, загалом ми витратили 160 мільйонів гривень, які Україна отримала як кошти міжнародної технічної допомоги. За витрачені кошти щойно керівник державного підприємства перед вами відчитався. Тепер загальний обсяг коштів в розмірі 4 мільярда гривень буде направлений 2,5 мільярда гривень в основі своїй. Це на засоби електронні і на так зване залізо. 1,5 мільярда – це на будівельні роботи. Що дає можливість нам цей проєкт зробити? Захистити державний кордон – це перше і саме основне завдання. Захистити державний кордон від порушників, від російських терористів, від тих, хто торгують зброєю і людьми, від тих, хто хочуть незаконно проникнути на українську територію. І другий блок цього – це економіка. З 4 мільярдів гривень 1,5 мільярда повернеться назад в бюджет як податки. Ви бачили про те, що в основному це українські підприємства, які як роблять будівельно-монтажні роботи, так і виготовляють всю техніку, яка буде стояти на державному кордоні України. Тобто цей проєкт має дві мети. Перша основна мета – це безпека. Безпека і ще раз безпека від російських диверсантів, від російських терористів. І друга мета – це економіка, створення робочих місць, державні замовлення і розвиток української науки. Подивіться, які проекти зроблені українськими підприємствами. Тобто, можу сказати, що пишаюся тими науковими розробками, які сьогодні продемонстрували українські компанії. Вони не те, що не гірші, а вони на рівні світових розробок. І завдяки тому, що ми по-мудрому поступили до цього проєкту, дуже мудро. Не просто огорожі робити, а в першу чергу виконати основну функцію – не дати можливість проникнути, ідентифікувати і швидко зреагувати на ситуацію. Або затримати, або знищити. Так що це дуже велика можливість для українських підприємств і всіх, хто будуть задіяні в цьому проєкті. А ви бачили, що вже всі компанії, які демонстрували вам щойно наші розробки, вони задіяні. І це дасть можливість нам розвивати науку. І сподіваюся, що у нас будуть замовлення і від наших західних партнерів на те, як облаштовувати державний кордон. Загальний наш проєкт передбачає завершення всієї інженерної і електронної системи протягом 4 років. До кінця 2018 року весь українсько-російський державний кордон буде побудований, буде змонтований і буде ефективно захищати Україну від російських терористів. Thank you.
Це на опцію, але це суми. Це суми. Навіть яких точок ми в стані зібрати цю інформацію і продати. Можна ставити на машину стаціонарно нам на машину. Только в районах пунктов пропуска 2 км вправо-влево. И... Привіт, як звати? Андрій. Арсен. Як партнера звати? Дякую. Як партнера звати? Володя. Володя? Володимир. Володь, привіт. Доброго дня. 400 машин загалом. Загалом, різних. Навіщо різних?